Увага! Термінове звернення. Невідомі зловмисники телефонують керівникам підприємств та підприємцям від імені керівника військової адміністрації Любомира Глушкова з вимогами передати кошти чи матеріальні цінності для Збройних сил України. Не виконуйте їхніх вказівок. Це шахраї. Перевіряйте будь-яку інформацію за номерами телефонів цілодобової гарячої лінії Коломийської райдержадміністрації 4 70 31 093 533 2 64 67. Зауважте, подібні дзвінки можуть бути нібито від інших посадовців. Будьте максимально обережні. Далі звернення Любомира Глушкова, керівника Коломийської військової адміністрації. Шановна громада, сьогодні до мене надійшла інформація про те, що до підприємців Коломийщини, до інших посадових осіб телефонують невідомі люди, представляючись мною безпосередньо як керівником військової адміністрації. Під час здійснення телефонного дзвінка висвічується моя фотографія у військовій формі, інший номер, який я не використовую, і дають ті чи інші доручення від мого імені до виконання. Прошу вас звернути на це увагу, що це можуть діяти як шахраї, так само і диверсійно-розвідувальні групи. Тому прошу про такі випадки терміново повідомляти районну військову адміністрацію або правоохоронні органи. Для того, щоб пересвідчити, що саме з вами телефонують і розмовляють від військової адміністрації, ми подамо зараз на телебаченні офіційні номера районної військової адміністрації, які також є зазначені у нас на сайті. Будьте пильними, не дайте можливість ворогові обманути вас і скористатися вами.